Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. І з наступну годину ми будемо говорити про те, як ми бачимо нашу перемогу. А українці бачать дуже чітко, якою саме вона має бути. За результатами опитування групи «Рейтинг», 85% наших громадян переконані, що Україна переможе росіян і поверне собі всі окуповані території, включно з Кримом та Донбасом. Спочатку повномасштабного вторгнення переконаність у тому, що перемогою України у війні є звільнення усіх її територій, включно із Кримом та окупованим Донбасом, зросла із 74% у березні до 85% у листопаді цього року. Лише 9% респондентів обрали варіант повернення лише територій, які Україна контролювала до 24 лютого. Підтримка деокупації усієї території України без виключення абсолютно більше 80% серед представників усіх регіонів країни. І цікаво, що за продовження бойових дій на території Росії і ще окрім всього іншого виступають не більше 5%. І про те, якою ми бачимо нашу перемогу, ми поговоримо із Петром Бурковським, виконавчим директором фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Він зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Від початку широкомасштабної війни кількість українців, які єдині у своєму баченні нашої перемоги, збільшилася. Про що це, власне, свідчить? Це в першу чергу свідчить про те, що російська тактика залякування і терору, використання ракетних ударів по критичній інфраструктурі, те, що вони сподівалися, що це викличе страх, викличе обурення, невдоволеність серед українців, яка буде спрямована проти нашого уряду, це все не справдилось. Більше того, не справдилась і друга ціль – це те, що у такий спосіб ведення геноцидальної війни можна буде переконати українське керівництво в тому, що пора сідати за стіл переговорів і розмовляти. Тобто ці дві політичні цілі виявилися для Росії недосяжними, і опитування, яке ви представили, воно підкреслює, що такий є результат. А про повернення Криму до широкомасштабного вторгнення, ми всі говорили як про перспективу багатьох років, можливо, навіть десятків років. А як ми бачимо це зараз і як цей процес буде здійснюватися, окрім того, що він буде військово здійснюватися, ми це розуміємо, політично і ще й дипломатично? Тобто нещодавно інтерв'ю Wall Street Journal міністр закордонних справ зазначив, що ще рано говорити про те, який буде баланс так між військовими і дипломатичними заходами повернення Криму. Тобто, з одного боку, зараз під час війни чітко зрозуміло, що відвоювати свої території, відвоювати наші території ми можемо лише силою і збройним шляхом. Проте залишається вона така дуже невисока, я сказав би, примарна, але лишається можливість, що у разі, коли російські війська, уявимо собі, тобто це практично неможливо, але не відкидається такий варіант, що російські війська починають виходити з території України, і тоді російська сторона починає всерйоз говорити про припинення війни, не так, як зараз, а всерйоз, що війна зупиняється, ми виводимо свої війська з України, і тоді в такий спосіб росіяни спробують почати розмову про Крим. Чи лишається Крим російським, чи ні, на яких умовах. Зокрема, про це, ви знаєте, така думка дуже популярна, наприклад, у Сполучених Штатах. Там є дуже багато науковців, які близькі до Державного департаменту, до Міністерства оборони Сполучених Штатів, до адміністрації Байдена, які заявляють про те, що не варто Україні йти далі на Крим, щоб не спровокувати ядерну війну, можливо, варто почати переговори про якийсь особливий статус Криму, який нібито не належатиме Україні, але і не належатиме Росії, і от такий спосіб уникнути ядерного протистояння. Тобто це теж такі теоретичні розмови, бо, як підкреслюю, ми не бачимо першої ознаки. А перша ознака готовності Росії до будь-яких переговорів, серйозних переговорів, це те, що вони самостійно, без тиску наших збройних сил, виводять свої війська з окупованих територій, з усіх окупованих територій,
І станом так на початок 2014 року, ну називайте ще ситуацію 91-го року. А якщо ми говоримо про деокупацію, в першу чергу, якщо ми в першу чергу говоримо про деокупацію тих територій, які були окуповані у 2014 році, саме схід України і Крим, ми ж розуміємо, що, на жаль, там багато людей із промитими рашистами мізками. Як буде здійснюватися порозуміння із мешканцями цих територій? Знову ж таки, так, я ще раз просто підкреслюю для наших слухачів, які, може, приєдналися тільки що, що говорити про події після звільнення, так, можна буде лише тоді, коли там російські війська або зазнають поразки, або самостійно за певним рішенням керівництва російського будуть виведені з наших окупованих територій. І чому це дуже важливо? Тому що сам характер, як будуть виходити ці війська, він впливатиме і на подальші політичні, соціальні процеси на звільнених територіях. Якщо це все відбуватиметься шляхом бойових дій, якщо ми будемо повертати собі і звільняти свої території шляхом військових дій, воєнних дій, то ну, я вважаю, що ті люди, які в 2014 році, якщо вони ще залишилися в живих, якщо їх ще не мобілізували, так вони будуть шукати шляхи, щоб залишити ці території. Мова йде і про окуповані райони Донецької, Луганської областей, мова йде і про Крим. Вони будуть виїжджати з цих територій і намагатися переселитися у Росію. Якщо, знову ж таки, це дуже гіпотетичний варіант, підкреслюю вкотре, якщо російські війська починають самостійно виходити з території України, тоді так само відбуватиметься той процес, який ми бачили під час швидкого звільнення Харківської області, коли колаборанти тікали дуже швидко з цих територій, тікали разом з російськими військами. От те саме відбуватиметься і в даному разі. Тобто, якщо ми говоримо про людей, якщо говоримо про держслужбовців, працівників міліції, можливо, військовослужбовців, які зрадили свої присязі, перейшли на сторону Росії в 2014 році, то або вони будуть мобілізовані, більшість з них вже мобілізована в російську армію, або вони будуть тікати з цих територій, і питання це буде вирішено. Я не думаю, що вони чекатимуть звільнення. Цього не буде, бо вони чудово розуміють, що будуть нести відповідальність за і за державну зраду, і за колабораціонізм, і за переслідування людей просто за те, що вони мали сміливість говорити українською мовою або мали сміливість засуджувати цю агресію в 2014 році. А якщо ми говоримо про ось виведення військ, саме ось про цей розвиток подій, президент Зеленський заявив, що Росія могла б розпочати виведення своїх військ із території України на Різдво і так показати свою здатність відмовитись від агресії. А водночас речник диктатора Путіна Пісков каже, що про це не може йти мова. А як ви вважаєте, за яких умов можливий такий варіант, коли дійсно війська будуть виведені, ну так само, грубо кажучи, як це було із радянськими військами в Афганістані? Ну, бачите, ще раз підкреслюю, що такий варіант, він є дуже гіпотетичним, але от коли говорять на Заході про переговори, коли ці розмови починаються в Сполучених Штатах, коли вони ще ведуться, от, наприклад, у Франції говорять про те, що Україна має сісти за стіл переговорів і піти на якісь компромісні рішення, на якісь поступки, тоді ми кажемо, добре, це можливо йти на якісь компромісні рішення, але Росія має чітко показати серйозність своїх намірів. А ознакою серйозності цих намірів є добровільне виведення військ. Тобто це питання не те, з яких умов це може статися в Росії. Поясню. Це питання демонстрації серйозності намірів до мирних переговорів. Якщо Росія не виводить війська, про який мир може йти мова? Це неможливо. А як це може зробити? Ну, Путін видав указ про проведення мобілізації. Путін прийняв рішення про початок війни, як вони називаються, спеціальної воєнної операції, так само він може прийняти рішення, це все у його владі, в одноосібній владі,
і оголосити про виведення військ з України. І це, до речі, чудово розуміють і в Сполучених Штатах, і у Франції. Тому ми кажемо, наша мова є дуже простою. Так як Путін почав війну, ви ж самі постійно підкреслюєте, що лише Путін, лише одна людина може припинити війну. От хай він продемонструє, що в нього це бажання, і хай він почне зупиняти і згортати війну, нехай він віддасть наказ на виведення військ. Тоді українці, ми побачимо, що є дійсно серйозні підстави для початку переговорів. До цього моменту підстав просто немає для переговорів. А коли ми повертаємося ось до опитування групи «Рейтинг» стосовно нашої перемоги, цікаво, що десь 5% українців підтримують продовження ведення бойових дій на території Росії. Ну, інколи деякі військові експерти кажуть, що в будь-якому випадку потрібна якась буферна зона, так, для того, щоб не продовжувалися бойові дії. Як вважаєте, наскільки це доречна і необхідна стратегія? Давайте дамо собі відверто звіт. Це, до речі, дуже добре, що таку ж точку зору поділяють наші найближчі союзники Польща, країни Балтії. Ну, в першу чергу, країна Балтії. От нещодавно, зовсім нещодавно, в журналі Foreign Affairs, да, закордонні справи, Кая Калас, да, лідерка Естонії, написала статтю, в якій дуже чітко позначила, чому не можна вести переговори з Путіним і чому Росія взагалі є недоговороздатною. Так от, коли мова йде, от, як прем'єр-міністр написала, що Росія не може бути, не може лишатися частиною міжнародного порядку, не може бути вважатися тією ж великою державою, а відповідальність великих держав підтримувати баланс сил, підтримувати чинність міжнародного права. Після вчинених злочинів Росія не може залишатися ось таким гарантом. Вона вже не є таким гарантом. І, відповідно, завдання Заходу – це ізолювати Росію. Тобто, перше, допомогти Україні завдати військової поразки Росії, тобто знищити російську армію. І друге питання – ізолювати Росію. Тому так, якщо говорити про продовження війни всередині Росії – то тут, я думаю, думка сходиться на тому, що якщо ми не доб'ємо російську армію на своїй території, так, а в них ще залишаться боєздатні частини, і вони будуть продовжувати, і не лишатимуться загрозою для нас, очевидно, треба ввести війну, доки ми не знищимо російську армію, доки не всунемо цю загрозу. Але з іншого боку, це було б набагато простіше і обійшлося б нам меншими жертвами, якби Сполучені Штати і Європейський Союз ухвалили принципове рішення, а воно ще, на жаль, не ухвалено цілковито, і повністю ізолювати в економічний спосіб Росію, тобто припинити будь-яку торгівлю і будь-чим. Нехай Росія купляє все, що хоче, в тих країнах, якщо вона знайде, в кого це купляти. І, відповідно, дуже жорстко поставити вимоги і до Китаю, і до Індії. Повірте мені, це можливо, це все в силах Заходу зробити. Ізолювати Росію і припинити до мінімуму торгівлю з нею, звести всю торгівлю, знаєте, як я до програми колись була застосована до Іраку, що продовольство в обмін на нафту. От у такий спосіб, якщо Росія там не зможе якісь критичні ліки там для найбідніших верств виготовляти всередині своєї території, якщо їй не вистачатиме раптом продовольства, от щоб не виник голод, тоді да, можна дозволити торгівлю продовольством, навіть не торгівлю, а просто обмін якихось певних природних ресурсів. Байдуже, це нафта, газ, ліс чи якісь метали в обмін на продовольство. А все решта повністю відрізати Росію від усіх сучасних технологій, від усієї сучасної продукції і поставити умову, що ви можете повернутися назад у світове співтовариство лише якщо за певних умов. Перше, сплатите Україні репарації, друге, віддасте для засудження воєнних злочинців. От лише в цьому разі можна говорити, що цілі досягнуто. Мається на увазі, що безпека України гарантована і безпека Європи теж гарантована. Але саме по собі, підсумовую, саме по собі продовження воєнних дій на території Росії не дасть такої безпеки, яку може дати ось така цілковита ізоляція Росії від
цивілізованого світу. А чому цивілізований світ зволікає з цим? Ми бачимо, що кожні санкції, вони так проходять багато часу, поки вони накладаються, і інколи вони накладаються не в повній мірі. В чому причина? Захід боїться економічних наслідків для себе, чи все ж таки це оце от певне прагнення певних західних політиків ще залишити можливість в разі чого поговорити з Росією? Є декілька причин, частина тих, які ви згадали. Ну, почнемо з головної. Росія залишається власником ядерної зброї, і тому і вона дуже активно використовує цей аргумент, що у разі якоїсь ізоляції, серйозних санкцій, вона це витлумачить як напад на неї, і вона застосує ядерну зброю. Тобто вона постійно цим шантажує, от, але уже навіть на Заході, я так розумію, з'являється усвідомлення того, що ну, цей шантаж не дуже ефективний. З якої причини? Подивіться, Росія використовує проти України найбільш там, сучасні технології ракетні. Україна дуже успішно збиває ці ракети, причому саме західні системи 100% збивають там російські крилаті ракети. Ось з'явилася інформація, що будуть надані нам Патріот. І тоді виникне питання для Росії, чи варто використовувати «Іскандер» чи інші балістичні іранські ракети проти України, бо якщо раптом всі побачать, що «Петріот» збивають і російські балістичні «Іскандери», і іранські ракети, тоді до всіх прийде дуже просте розуміння. У Росії немає засобів для здійснення ядерного шантажу, оскільки західні протиракетні технології вже дозволяють цю загрозу нівелювати. Тому, ну, але тим не менше, поки от залишається ця часткова невизначеність, може чи не може російська зброя подолати протиракетний щит, доти ну, загрози десь на Заході і російський ядерний шантаж і погрози сприйматимуть серйозно. Це перша причина, чому не вводяться жорсткі санкції і жорстка ізоляція. Друга причина – це те, що ви згадали. Справді, торгівля з Росією, вона напрацьовувалася десятиліттями, особливо після 91-го року. На то зав'язані серйозні кошти, серйозні контакти. І це, да, це питання бізнесу, питання мільярдів доларів. Компанії, які торгували з Росією, вони ж вони є великими позичальниками. В свою чергу їм позичають гроші, там якісь пенсійні фонди і так далі, і так далі. Тобто збитки, вони будуть не лише прямими для конкретних компаній, а й непрямими для людей, які втрачатимуть прибутки, да, через ці збитки. От, ніхто ж втрачати ці прибутки не хоче через те, що українці виявилися такими стійкими і такими незалежними. І, звісно, є бізнесове лобі і всередині Сполучених Штатів, і всередині Європейського Союзу, яке продовжує тиснути на свої уряди, вимагаючи, що війна має закінчитись, ми маємо продовжувати отримувати прибутки. Одне з таких лобі, до речі, воно і знаходиться в оточенні Дональда Трампа, да, одного з можливих претендентів на посаду президента у 2024 році і так далі. Ну і третя причина – це, напевно, є більш інтелектуальна причина, бачите, і довгий, дуже довгий час, навіть попри те, що Росія атакувала Україну у 2014 році, в західному естаблішменті, це стосується і американців, і більшості європейців, німців, французів, там же ж вивчали, дивилися на Україну як на пострадянську країну, на Україну як на частину Росії, і на Україну дивилися крізь призму російських інтересів. І це тривало ну, багато десятків років, це продовжувалося навіть після 2014 року. Зараз ці люди виявилися неправі. Але ж визнавати те, що вони виявилися неправі і помилялися в своїх прогнозах, дуже важко. Потрібно змінювати взагалі підходи навіть до наукових концепцій, які пояснюють поведінку Росії, які пояснюють поведінку України, які вивчають Росію і Україну. Виявилося, що українці – це зовсім не один народ з росіянами, що Україна була набагато більш демократичною державою, ніж Росія. Все це ламає стереотипи, ці інтелектуальні, вони зараз ламаються. І тут теж є певна опозиція, є купа докторів наук, які заробили свої докторські ступені на тому, що пояснювали, що Росія – це велика держава, що російська культура велика і так далі, і так далі. І вони впливали на політичні еліти. І от оцю інерцію, її насправді подолати буде дуже важко. І зараз ця дискусія навіть на Заході,
всередині Сполучених Штатів, у Франції, навіть Великобританії, вона продовжується. І от ця інерція мислення, сприйняття Росії, що вона ще може бути частиною цивілізованого співтовариства, це теж заважає Заходу втілювати рішучі кроки стосовно ізоляції Росії, покарання Росії за агресію проти України. Тут є повідомлення від британської розвідки. Британські розвідники приходять до думки, що в Росії тривають міжусобиці щодо війни в Україні, що є протиріччя серед суспільства, а також серед військовослужбовців. І цікаво, що вони посилаються на те, що говорить Ігор Гіркін, з цього роблять висновки, з того, як він критикує путінський режим. Як ви вважаєте, чи не перебільшують ситуацію британські розвідники, посилаючись на Гіркіна? Я думаю, що вони не перебільшують ситуацію, посилаючись на простих військових, тому що дійсно ми ж бачимо теж ці всі відео, що люди не впевнені в тому, що вони роблять і для чого вони це роблять. Вони дуже незадоволені там цим безладом, який у Збройних силах, і, звісно, зростає таке невдоволення. Тут, можливо, оцінки праві, що на низових рівнях, оскільки не зрозуміли ні цілі ці операції, немає підтвердження, що взагалі, що називається перемогою з їхньої точки зору, чого вони хочуть досягнути, денацифікація чи демілітаризація України. Будуть вони повертати Херсон чи не будуть? Будуть вони знову йти на Київ чи не будуть? Тобто ось така невизначеність, це дратує, звісно, людей у Росії і на низовому рівні. Це одне. Але що стосується Гіркіна, ви знаєте, я прослухав його це інтерв'ю, очевидно, на яке вони посилаються, так зване дане інтерв'ю після того, як він нібито повернувся з-під Сватового. Незрозуміло, правда, де він насправді був. От. Але я його дуже важно, ніякої критики Путіна там немає. Навпаки, Гіркін проводить усі тези російської дезінформації і пропаганди. Теза номер один дезінформації. Росія переходить до стратегічної оборони. Так, і що Росія не здатна на ведення наступальних операцій. Це, звісно, дезінформація. Оскільки дуже простий і перший приклад. Близько 100 тисяч молодих людей, мобілізованих, ті, що перший раз пішли в армію, і Росія їх тренує з літа цього року на зиму. Це вже буде десь 6-8 місяців їхнього тренування. Я не вірю, що Путін не використає цей ресурс для атаки на Україну, бо навесні цього року, на кінці лютого, навесні цього року, вони призовників таких використали. Тобто, я думаю, у них є цей запас людей, є техніка, на яких вони їх тренують, вони їх можуть використати. Тому те, що Росія не здатна на ведення наступальних операцій, як каже Гіркін, що нібито Росія перейшла до стратегічної оборони, це, звісно, дезінформація. Це якраз для вух Заходу призначено, що, мовляв, не озброюйте Україну, ми вже обороняємось, а не наступаємо. Теза перша. Друга теза, що він там не критикує російське керівництво. Навпаки, він озвучує один з хід думок, які є у Кремлі, що перемогу треба здобути шляхом жорсткіших внутрішніх репресій, він там говорить навіть про якісь показові публічні страти, що потрібна мобілізація економіки, переведення на воєнні рейки всієї промисловості і такому в сталінському режимі ударному виготовляти зброю, щоб її посилати на фронт в Україну, що мають бути певні кадрові зміни серйозні і в керівництві Міністерства оборони, і війська, і взагалі по всьому політичному блоку. І те, що він головне, і третя теза дуже важлива, ми маємо це розуміти, виявляється, і Гіркін тут повторює, і Дугіна, і, до речі, Пригожина, і всі вони висловлюють лише тезу Кремля, що головний мобілізаційний ресурс, виявляєте, це духовність. От мова йде про, якщо перекласти це з російської на нормальну мову, духовність – це офіційна фашистська ідеологія, коли людина – це ніщо, людина – лише гвинтик системи і має жертвувати усім заради величі, в тому числі жертвувати життям і покласти своє життя на вівтар зовнішніх завоювань. Ось про що насправді говорить Гіркін. І це лише є підготовка громадської думки в Росії до того, що війна буде затяжна. Ну і завершую на цьому, що через Гіркіних, через Дугіних, Пригожиних, через різні канали російське керівництво хоче переконати
суспільства, своїх підданих, що попри всі поразки, перемога в Україні можлива. Їхня перемога, звісно, в тому сенсі, в якому вони це бачать. І що це єдина мета, так. Але цього не станеться, і Збройні Сили України будуть продовжувати витісняти ворога. Пане Петре, на жаль, закінчується в наш час. Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, був на зв'язку із студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.